Короладський жук – невеликий жучок, який мешкає на пасльонових. Особливо сильно він любить картоплю. Короладський жук – гроза всіх садівників та городників. Особливістю жука є те, що якщо він з'явиться на городі, то вбити його практично неможливо. Якщо десь виживе кілька дорослих особин чи личинок, через деякий час він знову заполонить весь город. І якщо личинки можна вбити пестицидами, то ось дорослі особини зазвичай не гинуть. Через що позбутися короладського жука можна лише важкою ручною працею. Здається, що цей жук завжди був проблемою для любителів копатися в землі. Але насправді він з'явився в Україні лише у другій половині ХХ століття. І це не єдиний цікавий факт про цю дивовижну комаху. Початковий ареал поширення картопляного жука був дуже малий. Його батьківщиною є північно-східна частина нинішньої Мексики, де він чудово почував себе серед дикорослих томату, тютюну та інших пасльонових. Він просто не міг потрапити в інші райони, тому що за межами ареалу не зростали необхідні для харчування рослини. Також він ніколи не був значною загрозою для корінних народів, оскільки в основному по сусідству з пасльоновими завжди жили і інші рослини, які могли відштовхувати короладського жука, що і зараз використовується для боротьби з ними, коли поряд з картоплею висаджують цибулю і часник, що сильно пахнуть. Свою переможну ходу по всій північній півкулі він почав наприкінці 19 століття. Коли згодом за поширенням картоплі з Анд до Північної Америки, він перебрався до Колорадо, де почав масово губити посадки фермерів. Завдяки цьому він і отримав свою назву. І деякі фермери справді переставали садити картоплю, що дещо сповільнило просування жука на схід. Але високі ціни згодом змусили фермерів займатися культурою картоплі. Незважаючи на всі зусилля та заборони, він зміг потрапити на європейський континент. І хоча всі осередки знищували, повністю викоренити його не вдалося. Надалі все ХХ століття він разом із вітрами рухався на схід, досягнувши території України у 40-ві роки. Перша і Друга світова війна також вплинули на його поширення. Адже під час війни ніхто сильно не переживає за комах, тому він цілеспрямовано рухався до місць зростання картоплі. Короладський жук – неймовірно стійкий до отрути. Часто прості та несильні інсектициди не діють на жука. До того ж, він може адаптуватися до дії отрут. Використовувати сильні та системні отрути наважується не кожен на своєму городі. А тому навіть якщо один дачник на своїй ділянці його повністю винищить, це не гарантує, що він не повернеться на це саме місце з ділянки іншого дачника. Також особливістю є можливість впасти в своєрідну сплячку, збільшивши термін життя від 1 до 2 або навіть 3 років. Робить він це в голодні або посушливі роки, щоб перечекати. Короладський жук отруйний і майже не має природних ворогів. Пов'язано це з тим, що поїдаючи отруйне листя картоплі, жук виділяє отруту на своїй спинці, чим не дуже привабливий для більшості птахів. Для Північної Америки жук не є такою проблемою, як на території Європи, тому що в його природньому ареалі також жили його вороги, які успішно регулювали його чисельність. Насамперед це золотоочки та щитники. Серед великих тварин це фазан, індичка та цесарка. Але індичку треба з дитинства привчати до поїдання короладського жука. Їх можна сміливо випускати на картопляні грядки. Ці птахи не розгрібають землю, а їдять тих жуків, що сидять на бадиллі. Серед ворогів короладського жука, які проживають на території України, варто відзначити сонечко, більшість видів якого є ненажерливими хижаками, які харчуються личинками та яйцями колорадського жука, а також не менш шкідливими попелицями та кліщами. Сонечко, дзюрчалка і золотоочка їдять лише яйця та личинки короладського жука. Однак клопи і щитники успішно поїдають як личинки, так і дорослих особин картопляного шкідника. Тому зараз їх розводять у лабораторіях та заселяють на поля для боротьби зі шкідником.
Короладський жук вперше було виявлено американським ентомологом Томасом Сеєм у 1824 році. Він зібрав кілька екземплярів цієї комахи у скелястих горах на заході США. Картопляний жук дуже швидко рухається. В основному він летить із вітрами і може розвивати швидкість до 7-8 кілометрів за годину. Це і дозволяє йому, почувши поруч пасльонові посадки, за кілька днів окупувати весь город. Він здатний переживати важкі умови. На зиму ці шкідники можуть закопатися в землю на 70 сантиметрів, щоб наприкінці весни всім бравим загоном вийти і почати харчуватись картопляним листям. Коли колорадський жук відчуває небезпеку, він падає на спинку і прикидається мертвим. За літній сезон одна самка здатна відкласти до 1000 яєць, з яких з'являються личинки. Залежно від умов навколишнього середовища, личинка колорадського жука з'являється на світ із яйця через 5-17 діб. Усього за 2-3 тижні личинка колорадського жука здатна з'їсти до 10 листків картоплі. Колір спинки комах пов'язаний з тим, що вони не здатні перетравити каротин, що міститься в листі. Він і забарвлює їх у такий колір. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.